Зараз поговоримо із Дмитром Савченком, видавцем і бійцем першого батальйону ДУК «Правий сектор». Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю, студія. Давайте спершу почнемо із відриву України від так званого «руського міра». На ваш погляд, наскільки ефективно відбувається цей процес, зважаючи на перейменування вулиць, на відмову там гастролерам і т.д. і таке інше? Наскільки ця робота сьогодні вчасна і її ефективність, скажімо так, наскільки суттєва зараз для нашого суспільства? Ну, ефективність однозначно ми не повинні ставити під сумнів. Я думаю, що всі здравомислячі одиниці нашого соціуму вже, ну, якби це усвідомили. Але тут варто було б зазначити те, що, на превеликий жаль, ми цю роботу, котру мусили б проробити щонайменше 8 років тому, робимо зараз, так? А ну, в ідеалі ми мали б проводити подібного роду кроки з 1991 року, з моменту набуття Україною незалежності. Втім, все відтерміновувалися ці кроки. Україна весь час перебувала в стані перманентного політичного шпагату. Ми сформували якусь хибну і ілюзорну теорію багатовекторності. І тому, на превеликий жаль, зараз ми мусимо розраховуватися великими обсягами втрат, великими потоками крові за цю багатовекторність, за продажність на виборах, за гречку, за недалекоглядність наших, скажімо, представників більш старшої частини суспільства, пенсіонерів, ну і так далі, і так далі. Тому це однозначно станом на сьогодні дуже важливий історичний період, мить набуття тверезості. Єдине, що більш прогресивні розуми нашого суспільства це чітко розуміли і усвідомлювали з початків незалежності, повернення незалежності України. А ті, хто вже більш, скажімо, був в інертній фазі перебування, та, то вони тільки зараз до цього доходять. Але цю роботу однозначно потрібно робити, потрібно дистанціюватися від факторів русифікації, проводити не тільки декомунізацію суспільства, а також деімперіалізацію, дерусифікацію і долати все, що пов'язано з присутністю на наших теренах ворожої держави, яка тут виникала в різні часи, в різних агрегатних станах, чи вона називалася СРСР, чи Російська імперія, чи просто там в лапках якась партнерська Україна, точніше партнерська Росія 90-х років. Ми вже знаємо, чим обертається така взаємодія і в лапках дружба з Російською Федерацією. Ніякі ми не друзі, ніякі ми не брати. Тому правильний курс тримаємо. Єдина зауважа, що це все пізно, на жаль, відбувається. Ну, ми зараз мусимо констатувати, що ми, на жаль, платимо неймовірно високу ціну за ту гуманітарну складову, скажімо так, проросійську, зросійщену, так? І зараз платимо реально життями тисячі тисяч наших українців за те, щоб повернутися, нарешті зрозуміти, хто ми є. Ви правильно сказали, що ніякі ми не брати, і брати так не чинять. Ви пам'ятаєте прекрасно ті часи, коли засилля було російської книги, і багато довелося покласти зусиль, щоб повернути українську книжку на українські книжкові полиці. Зараз, на ваш погляд, оця гуманітарна складова, якщо не брати до уваги перейменування вулиць, а виключно от освітню, просвітню функцію, чи вдало сьогодні користується наша, скажімо там, видавнича галузь можливостями, щоб оновитися, щоб вийти на новий рівень, щоб запропонувати українцю якісну українську літературу, яку весь час принижували, казали, що ось вона там має якісь другоякісні ознаки, а от, мовляв, російська краща. І це засилля російської книги було просто неймовірним.
зрозуміти, що наразі дуже важко провести демаркаційну лінію між російською книгою і російськомовною книгою, яка видається в Україні. Я думаю, що мовна битва після активної фази бойових дій і визначення нашої чіткої мовної ідентифікації, це буде надзвичайно важливий поворотний історичний момент для українців. Тому що так само, як ми проводимо деімперіалізацію і дерусифікацію назв вулиць, ми так само повинні дистанціюватися від вживання і, ну, якби такого абсолютно рівного і нормального ставлення до російської мови. Тому що, зрештою, те, що в 2014 році пасіонарії задекларували тезу про те, що російська мова є мовою окупантів, Дмитре, у нас, на жаль, проблеми. Дмитре, ви нас чуєте? Ми зараз перенабираємо пана Дмитра Савченка, видавця і бійця 1-го батальйону ДУК «Правий сектор». Говоримо з ним якраз зараз про гуманітарну складову і наслідки того зросійщення багаторічного, десятирічного України. Ви пам'ятаєте всі прекрасно, які були спроби, постійні спроби нав'язати українцям другу державну мову російську, яке виття на болотах піднімалося, коли Україна запроваджувала квоти на українську музику, на українську книгу. Пане Дмитре, ви повернулися до нас. Давайте продовжимо. Так, я повернувся, перепрошую, студія, трошки маю поганий кепський зв'язок, але, власне, з вашого дозволу хотів би завершити тезу, що, скажімо, підсилення такого певного стереотипу про те, що російськомовний український націоналіст – це є нормальне явище, я з позиції сьогодення маю однозначно ствердити те, що це вже абсолютно невідповідна теза, абсолютно невідповідний стандарт. Ми повинні це перерости. Не потрібно толерувати російську мову як в патріотичних середовищах, так і просто в середовищах людей з високим рівнем громадянської свідомості. Ніщо російське не має права після всіх цих злочинів в Бучі, в Ірпіні, на сході України, ніщо російське не має право на те, щоб залишатися незрушеним і спокійно існувати в контексті українського суспільства, в лоні українського суспільства. Все російське має опинитися за бортом. Все російське повинно слідувати за руським кораблем. Не хочу вдаватися до ненормативної лексики, але ви мене зрозуміли. Тому питання мови, воно стоїть і буде стояти дедалі гостріше. А відповідно, звертаючи увагу саме на мовне питання, ми тут можемо провести чітку демаркацію між українською і російською книгою. Не повинна існувати така річ, як російськомовна книга в українському просторі. Та? Чим вона в такому випадку відрізняється від книги, яка виготовляється на території Російської Федерації? Це такий самий гібридний інструмент впливу на свідомість українців, як і будь-що, як і російські медіа пропагандистські, як і, власне, вся їхня пропаганда. Чому ми повинні це сприймати як норму? Ні, ми вже маємо це перерости. Не мають право на існування російськомовні українські націоналісти в нашому суспільстві. Шановні патріоти, шановні люди з громадянською свідомістю, не будьте важкими на підйом. Вивчайте українську мову і дистанціюйтеся від усього російського. Я хотів би вас запитати ще про люстрацію, тому що ми з вами були очевидцями і свідками, і «Правий сектор» багато докладав рук, наприклад, до того, щоб ставити, як то кажуть, на місце тих, хто зарвався. Я пам'ятаю ці сміттєві баки, які ваші хлопці неодноразово кидали, про російських політиків, в тому числі в Україні, діячів, депутатів. Але якось ця справа, так, знаєте, загальмувалася і просто спустилася на, ну, скажімо так, спустили її на гальмах. Чи сьогодні є потреба провести цю справжню глибоку декомунізацію, називаємо її там, або дерусифікацію, або люстрацію саме, для того, щоб позбавитися від цього політичного нашарування з російським дужком, від, власне, від того, що люди, які багато років нам нав'язували ці парадигми про російську освіту, залишаються і
по сьогоднішній день залишаються в багатьох випадках у владі. Чи ставити зараз, варто ставити зараз питання про і очищення влади в тому числі, тому що не може суспільство очиститися, наприклад, а влада як інструмент, як продовження народу, да, як втілення там її якихось мрій і там роботи над помилками, частково залишається в цій парадигмі. Ви абсолютно вірно говорите. Власне, люстраційний процес – це є невід'ємна складова очищення нашої колективної свідомості, а саме, що найголовніше, це також очищення управлінського механізму. Без якості на цьому поприщі, так, без проведення конкретних кроків в напрямку люстрації, ми не зможемо досягти якісно нового майбутнього. Тому ми неодмінно мусимо це довершити. Нібито в 2014 році була розпочата справа, але дійсно, як ви слушно зазначили, процес був зведений на нівець, і він, можливо, дещо пізніше, там уже в році, скажімо, 2016-2017, він набув таких атрибутивних ознак імітації. Так? І це, власне, зашкодило, це пролонгувало процес перебування російських політичних сил, гібридних сил в лоні української держави. І станом на сьогодні ми не можемо собі дозволити подібних помилок в майбутньому. Так? Відповідно, ми чітко розуміємо, що наразі діють певні обмеження, пов'язані з запровадженням воєнного стану. І тому, можливо, вдаватися до якихось таких різких рухів ми наразі не можемо собі дозволити. Це по-перше. А по-друге, питома частка пасіонарів, тобто активної частини суспільства, котрі були задіяні в люстраційних процесах 2014 року, вони зараз перебувають на фронті. І я більш ніж впевнений, що після завершення гострої фази війни ці люди повернуться додому, і вони не зможуть толерувати, скажімо, ті обсяги несправедливості, той імітаційний процес люстрації, який мав місце в 15-му, 16-му, 17-х роках. Я думаю, що тут буде вже поставлено прикінцеву крапку. І зрозуміла річ, що Україна після нинішніх випробувань не буде такою, якою вона була ще вчора. Ці випробування, попри весь драматизм, вони слугують нам грандіозним трампліном до підвищення в якості держави, до підвищення якості колективної свідомості і до певної кристалізації власної ідентичності, модерної ідентичності. Я думаю, що це буде дуже стрімкий процес, адже у нас немає часової подушки на розтягування цього процесу, власне, в часі. Да? Тому що навіть якщо закінчиться гостра фаза війни, наше суспільство тривалий час буде перебувати ще в мобілізованому стані, тому що загалом наявність такого ворога поряд, як Росія, такого сусіда, як Росія, вона зобов'язує нас весь майбутній час, всі подальші роки жити фактично в казарменому положенні, в казарменому становищі. Ми маємо бути дисциплінованими, організованими і позбавленими якихось російських гібридних впливах в наших середовищах. Тому ми мусимо пройти весь цей процес в максимально стислі часові терміни. Пане Дмитре, дуже дякую вам за тверезі думки. Спасибі, Дмитро Савченко, видавець і боєць 1-го батальйону ДУК «Правий сектор», був з нами. Гарного